Модернізація за 4 мільйони гривень. Близько 14% шкіл області запрацювали за новою системою харчування. Що з'явилося у шкільному меню? 32 із 100%. На Хмельниччині продовжується вакцинація проти кору в межах національної кампанії «Навздогін». Коні, які знімались в українських історичних фільмах, віднедавна живуть при Малієвецькому обласному історико-культурному музеї. 4 мільйони гривень співфінансування обласного та державного бюджетів витратили за 2 роки на модернізацію системи харчування в школах Хмельниччини. Про це Суспільному розповів заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв. За його словами, близько 14% шкіл нині запрацювали за новою системою харчування. Сьогодні в нас в меню каша гречана, куряче м'ясо з паприкою, помідора, зелений чай, йогурт і хліб. Шеф-кухар Хмельницької початкової школи номер 1 Зінаїда Свідерська презентує меню сніданку для школярів. Школа харчує близько 1000 дітей 2 рази на день – сніданком та обідом. Це меню здорового харчування в школах розроблене Євгеном Клопотенком. Говорить, страви з нового меню готувати складніше, але школярі їдять охочіше. Дуже багато нових страв, такі як люля-кебаб, мафіни, рулет. Раніше такого ми не готували. Цього року вирішили, що хочуть молочну кашу діти. Правда, ми ще за ці 2 тижні по меню немає. Буде ще каша молочна. Котлети, шніцель, різні супи в нас. За її словами, меню також розробляється відповідно до смакових вподобань учнів та передбачає заміну страв. Є такі діти в нас багато. Навіть сьогодні дитина не їсть риби. Значить, буде заміна, м'ясо дамо. Інклюзія в нас теж дітки, які теж не їдять. От не їдять макарони, де крупи. Вони не їдять, значить, там спеціально ми їм даємо другі страви. Модернізація системи харчування в навчальному закладі передбачає не лише зміну страв, які готують дітям, але й загалом роботу харчоблоку, говорить директорка початкової школи номер 1 Тамара Газда. Ми сьогодні зонування наявність усіх необхідних приміщень, тобто від прийомки товару до його приготування, різні цехи, які зоновані, рибний цех, м'ясний цех, хліборізний, овочевий, тарна, окреме приміщення для овочевої комори для сухих продуктів, окремі 2 мийних великих спеціально облаштованих кімнати. Все це дає можливість зробити процес приготування їжі безпечним. До 2027 року всі школи України мають провести модернізацію харчування, говорить керівник Офісу реформи системи харчування Орест Степаняк. За його словами, це завдання покладене на територіальні громади, на балансі яких перебувають заклади. Крім фінансової спроможності, є також спроможність їхня інституційна вміння її реалізувати, тобто вміння закупити якісну послугу, вміння відремонтувати якісно харчоблок, забезпечити норми ХАСП. На Хмельниччині за 2 роки близько 14% шкіл вже запровадили нову систему харчування, каже заступник начальника обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв. Зрозуміло, що війна трошки зупинила цей процес, адже зараз видатки в цьому напрямку складно формувати. За його словами, за 2 роки на модернізацію харчування в школах області витратили 4 мільйони гривень співфінансування обласного та державного бюджетів. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. 32% дітей від запланованих 9,5 тисяч щепили проти кору, паротиту та краснухи на Хмельниччині у межах національної компанії «Навздогін». Про це Суспільному розповів генеральний директор державної установи «Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України», головний державний санітарний лікар області Микола Габрикевич. Вакцинація йде важко, скажу відкрито, вона йде важко по всій Україні. Офіційно рахується, що вона з 1 травня по кінець вересня. Але я думаю, що то не значить, що вона закінчиться. Вакцини є в достатній кількості, дуже гарно зараз логістика налагоджена, забезпечені всім необхідним, холодовий ланцюг дотримується, терміни доставки вакцини дотримуються. Єдине тут, щоб діти і батьків було бажання вакцинуватися. Заплановано провакцинувати цією компанією 9,5 тисяч дітей. Їх може бути менше, їх може бути більше, тому що план, звичайно, не точний, діти мігрують. Дані за минулий тиждень у нас із цієї кількості дітей провакциновано 32%. За словами Миколи Габрикевича, для спалахів кору характерна циклічність. Це 4-5 років і такі далі йдуть спалахи. У нас якраз воно припадає на цей період. І дуже важливо, щоб діти були провакциновані.
Офіційно у нас було зафіксовано 5 випадків. Всі 5 випадків, по всьому кожному випадку проводиться детальне розслідування. І робиться все для того, щоб не допустити, спалаху. 17-18 рік у нас в області було близько 7 тисяч хворих. За 8 років внесення служби разом ми багато чого пройшли, багато службово-бойових завдань, змагань, виїздів. Командир кінологічного взводу Нацгвардії Дмитро Ковалишин розповідає про німецьку вівчарку на прізвисько Шериф. Службу у Національній гвардії України пес розпочав, коли йому виповнилося рік та 2 місяці. Зараз німецька вівчарка дослужилася до граничного віку несення служби. 9-річний пес Шериф – ветеран кінологічної служби Національної гвардії України. У нього є 2 з 3 медалей за віддану службу – 2-го і 3-го ступенів. 3-го ступеня ми отримали в 2019 році за багатоборство кінологів на першість Національної гвардії України, де зайняли 3-е місце. 2-го за віддану службу медаль отримав він за участь в прийманні до 30-ї річниці Дня Незалежності України. Він був на параді. Собака може знайти тіло, закопане в землі на глибині до 3 метрів, розповідає Дмитро Ковалишин. Ми з ним служимо з 2015 року. Він спеціалізується як розшукова собака. Ми багато брали участі в змаганнях, в семінарах. На останньому семінарі ми були з пошуку груз-200, пройшли 3-денний курс навчання. Було привчення собак до запаху мертвого тіла, яке виділяє людина після своєї смерті, пошуку його під завалами, в будівлях, в польових умовах, в лісопосадках. Кожне тренування службової собаки, каже Дмитро, починається з виконання ним загальних команд. Розшукова собака, вона має виконувати з команди загального курсу, до них входять команди як голосом, так і жестом. Далі є спеціальний курс, до нього входить слідова робота, виборка речі, виборка людини по запаху, затримання умовного правопорушника. Спеціальний костюм захищає людину від укусів, розповідає кінолог-нацгвардієць Ярослав Киселюк. Костюм важить 20 кілограм, на ньому трошки важкувато і так треба зусиль прикласти, щоб побігати. Відчувається, що є вага в цьому костюмі, але є і безпека від собаки, що вона не прокушує і не наносить шкоди здоров'ю. Без костюму вона без команди не трогає людину. Пес досяг граничного віку на службі, говорить кінолог. Аби продовжити службу, кожні півроку Шериф здаватиме заліки. Вік граничної службової собаки – 8-9 років. Після цього засідається комісія. Якщо собака здає всі заліки на оцінку задовільно, добре чи відмінно, вона остається на службі. У мене бажання є ще з ним служити. За роки служби, каже Дмитро Ковалишин, Шериф охороняв громадський порядок, конвоював засуджених, у 2016 році виконував бойове завдання на сході України. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Екологи Хмельниччини зафіксували загибель риби та високий рівень забруднення води у річці Південний Буг на ділянці від автомобільного мосту по Кам'янецькій до автомобільного мосту по вулиці Трудова. Про це Суспільному Хмельницький розповіла речниця екологічної інспекції Хмельниччини Наталія Сологуб. За її словами, загальна сума збитків – понад 3 мільйони гривень. В результаті обстеження було зафіксовано загибель 1861 екземпляра водних біоресурсів. Було виявлено перевищення гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин в місцях відбору. А саме на річці Південний Буг було виявлено перевищення по хімічному споживанню кисню, біологічному споживанню кисню та азотоаманійному. Аналогічні були результати і в інших місцях відбору проб. Це на річці Південний Буг по мосту по вулиці Кам'янецька, Старокостянтинівське шосе, а також на річці Південний Буг, це міст по вулиці Трудовій. Також було встановлено перевищення гранично допустимих концентрацій по зазначеним речовинам. Такі високі показники хімічного споживання кисню та біологічного споживання кисню свідчать про високий рівень забруднення води. Матеріали по факту ми передали до Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області для встановлення винних осіб. Тримаємо дистанцію 1-2 корпуса коня. Мене звати Олексій Клевицький, я кінний каскадер. Олексій родом із Кам'янця-Подільського і з кіньми знімався в епізодах українських серіалів. А останній проект, який зараз ви можете побачити в кінотеатрах, це фільм «Довбуш».
коли заводять головного героя Олексу Довбуша в Свірський замок, його там зав'язали, а ззаді нього було два вершника. Ось той вершник, що справа, це був я. Із такими трюками виступав у Китаї, а тепер у Маліївцях, в історико-культурному музеї. А зараз ми будемо сідати. 24-річний каскадер навчає обходитися із кіньми і їздити верхи. Так, каже, допомагає відвідувачам музею зануритись у позаминуле століття, коли аристократи, зокрема й місцеві, неабияк шанували коней. Цього коня звати Абрек, в перекладі бандит. Ну, в принципі, в житті він такий самий бандит. Ось, це тракт. Цих два коня – це коні з кінного театру «Козаки Поділля». На них джигітували, мається на увазі, робили трюки, як козаки колись гарцювали на конях, так само і на них. Ці коні знімались в фільмах, в серіалах. Обом коням за 20, і це для них поважний вік. Директорка музею Анастасія Донець розповідає, купувала їх навіть без імен, на вагу. Я бачила, що коні старі, хворі вже, і не такі не сильно придатні. Але я донька вмовила, і я забрала. І привезли ми їх сюди, вони навіть не знали, як їх звати. А потім з'ясувалося, що це чемпіони, що це пенсіонери, але справжні чемпіони. На них виросло ціле покоління акторів, каскадерів. І потім я почала шукати їхніх напарників, їхніх вершників. І так я вийшла на Олексія. Коли Олексій приїхав сюди, ну це просто було до сліз, коли ці коні його і впізнали. Так і підійшли, тому що вони раніше працювали разом. І Олексій зараз тут у нас працює з цими кіньми. І завдяки Олексію ми тепер їх пізнаємо у фільмах. Він нам показав всі фільми, в яких ці коні знімалися. І в нас уривки з цих фільмів, ми крутимо їх в нашому музейному кінозалі. Архівні фото коней із їхніми родословними днями знайшов і розмістив у Фейсбук співробітник музею Дмитро Бабюк. Світлини, з його слів, зроблені у 1902 році у Палаці Орловських, де впродовж 2 років розміщується Малієвецький музей. У нас маєток. Маєток 18 століття. І в нас таких маєтків в Україні, які функціонують або які можуть показати економічне життя маєтку, ну просто немає. Їх не існує. Хоча в світі це дуже успішна практика музейна, коли все функціонує. І кухня, і вона працює як ресторан, до прикладу, і стайні, де можна покататися. У нас цього немає. І так само історичні костюми. От ми в Маліївцях намагаємося це зробити. І кухню, і костюми, і от стайню. Перших коней купувала інтуїтивно, каже Анастасія, і швидко усвідомила, що без цих тварин зрозуміти цю територію і 18 століття неможливо. З'ясували, що Мечислав Орловський, живучи у цьому маєтку, вправно управляв кінним заводом в Ярмолинцях. У 1895 році він зробив перегони з Ярмолинець до Маліївець. Там мав бути дуже гарний приз, напільний дуже гарний годинник, але ніхто його не удостоївся, тому що ніхто вчасно не пройшов цю дистанцію. Наразі тут 6 коней, Абрикос – наймолодший, йому якраз минув рік, він народився вже тут, від Арізони. Їх у музеї називають гуцулами – невисокі і витривалі. Ще є поважного віку кобили – Роза і Орбіта. Остання тут з'явилась першою. Ми мріємо відновити стайню, мріємо повністю відновити конюшню, зброярню, каретний двір, возовню. Все це в планах, я сподіваюся, що ми з цим справимося, як кажуть, Боже, храни ЗСУ. До повномасштабного музейних коней доглядав місцевий Володимир Замерзлий. Тепер він боронить країну. Його підміняє Олексій і міркує. Люлькою чи кишеньковим годинником йому ліпше доповнити образ місцевого вершника-аристократа 18-19 століття. Олена Кеміняш, Суспільне новини, Хмельниччина. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.